20:30 на годиннику. Час новин на телеканалі ЮА Житомир. В студії Сергій Косюченко. Вітаю. 300 резервістів з області сьогодні розпочали навчання неподалік Житомира. О 14-й годині вони отримали зброю. За словами представника Житомирського міського об'єднаного військкомату, навчання триватимуть 10 днів, а за їх підсумком сформують батальйон територіальної оборони. Навчання резервістів розпочалося зранку зі стрільби з автоматичної зброї. Військова спеціальність у мене командир стрілецької роти. Я вважаю, що ці навчання дадуть якийсь досвід, вміння, знання, які можуть бути застосовані в майбутньому для захисту своєї вітчизни і для виконання своїх обов'язків службових. На таких навчаннях ми відпрацьовуємо бойове злагодження підрозділів, повторюємо будову зброї. Я воїн, як і кожен чоловік. Я вважаю, що кожен чоловік має захищати свою родину, свою домівку і свою землю, в якій він живе. Тому я сьогодні тут для того, щоб навчитися, от як це робити, і для того, щоб захистити своїх рідних, своїх близьких, свою землю. Строкову службу я закінчив ще в 96-му році, але в 2014-му з першої хвилі мобілізації я пішов на фронт. За фахом я артилеріст-розвідник. На цих кадрах показують резервістам, як надавати першу медичну допомогу пораненому бійцю. Мета проведення навчань – об'єднати військовозобов'язані, які призначені до підрозділів територіальної оборони, які будуть захищати терени нашої України необхідну годину, провести навчання з ними, щоб вони знали свої дії, вивчили свої обов'язки, навчилися стріляти, навчилися топографії, розвідки, тактичній медицині, по всім напрямкам, які вивчає військовослужбовець, коли проходить військову службу. Багатьох з них не проходили військову службу, порядка 30 чоловік ще не приймали присяги. В Житомирі, Житомирському районі перший раз проводяться навчання. Тут зібрані Андрушівський район, Попільнянський район і Житомирський район, і місто Житомир. Будемо пропонувати резервістам вступати до лав Збройних сил на військову службу за контрактом, поповнювати ряди тих підрозділів, які виконують обов'язки на сході України. Термін 10 днів, звісно, малий. Ці збори проводяться за рахунок не Міністерства оборони, а за рахунок місцевих бюджетів. Трошки бюджет обмежений, але ми в ці 10 днів вкладаємо практично 80-90% тої програми, яка передбачається на 30 днів. Як показує практика 2014 року, наша держава була неспроможна себе захистити без залучання підрозділів територіальної оборони. Це батальйони, які, можливо, швидко сформувати, батальйони вмотивовані. Батальйони мають вже визначене завдання, які в случаї відмобілізування вони повинні виконати. Навчання резервістів триватиме до 28 вересня. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. «210 операцій на серці за 6 місяців 2019 року зробили лікарі обласної клінічної лікарні. Про це розповів завідувач кардіологічним відділенням Микола Кушнір. Нагадаємо, у Житомирі розпочався тиждень профілактики та протидії серцево-судинним захворюванням населення. Як запобігти інфарктам та інсультам – далі у сюжеті». Щороку в Україні реєструється 50 тисяч інфарктів, 10 тисяч пацієнтів помирає. Наша задача – зробити так, щоб інфарктів було по можливості менше. Ми на це можемо вплинути незначно, а от щоб не померло 10 тисяч пацієнтів по всій Україні, ми це можемо зробити. Інфаркт – це омертвіння серця в результаті утворення тромба, який перекриває судину, яка харчує серце, відповідно, будь-який орган, так само, як і серце, помирає. Наша задача – терміново відкрити артерію. Сучасним методом лікування є видалення тромба або метод стентування. Тобто ми можемо дійсно спеціальними засобами забрати тромб з коронарної артерії, або можемо той тромб прижати спеціальною сіткою і стентом і відновити повністю кровоток судини. Цей метод називається стентування або первинне коронарне втручання. За 2 роки ми простентували велику кількість таких пацієнтів. І взагалі бажано, чим раніше нам привезуть пацієнта, бажано протягом перших 2 годин пацієнт отримає мінімальну зону враження. Ми хочемо сьогодні в першу чергу
дати такий інформаційний поштовх до наших людей з тією метою, щоб вони розуміли, що їхнє здоров'я залежить в першу чергу від них самих, тому що сьогодні на рівні області є можливість надавати допомогу при серцево-судинних хворобах на найвищому сучасному технологічному рівні. Міністерство охорони здоров'я закупило досить велику кількість необхідних лікувальних матеріалів, і ці матеріали поступають в регіони безкоштовно, і є можливість в випадку інсульта, інфаркту отримати належне безкоштовне лікування. У виставковій залі будинку художника відбулось відкриття пленерної виставки «Місто жита і миру». Свої роботи представили 19 художників. Вони у своїх полотнах відтворили краєвиди Житомира та околиць обласного центру. Детальніше у сюжеті Леоніда Харшана. На виставці представлені твори 19 житомирських художників. Всього 61 робота. Здебільшого це пейзажі. Місця зйомок – це Тригірський монастир, Дениші і місто Житомир. На своїх роботах, які я робив, це звичайно, що я хотів теж працював над монастирем. От, працював там павільйон зйомок 7 століття. От, в частності, ця робота зараз теж я відобразив, тому що мені була інтересна історична така частина. Ну і пару пейзажів таких вечірніх. Я вибрав якраз в техніці акварелі, тобто акварель треба швидко робити, тому що ж висихає. От для того, щоб якось, тому що техніка писання олією і акварелі, вона різниця, тут більш якісь такі, можливо, поетичні, якісь творчі такі враження може бути, якісь ефекти, в чому от мене вона, як техніка акварелі, якраз підкупає. На виставці свою роботу представив і юний художник, 10-річний житомирянин Іван Крушевський. Гадку то я придумав. І там був мурашник і гриби. Багану декілька було. Я займаюся з 3 років. У мене є 200 малюнків, вони зберігаються у мами. Я їх дуже рідко дивлюся. А чого? Щоб вони не поцарапались. Не порвалися. Я в гостях нахожусь здесь. Я тут у гостях. Я проходила повз і знаю, що тут є виставкова зала. Зайшла і якраз потрапила на відкриття вернісажу. Тут дуже своєрідний живопис. Яскраво виражені індивідуальні мотиви. Мені дуже приємно, що на Житомирщині є такі талановиті художники. Є такі талантливі художники. Пейзаж нашого краю, Житомирщини, не перевершений. І кожен з авторів, кожен митець, він заслуговує на високу оцінку. От роботи надзвичайно цікаві. Виставка «Місто жита та миру» триватиме до 2 жовтня. На цьому наш випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. З вами був Сергій Косюченко. До побачення. За інформацією синоптиків, завтра, 21 вересня, у Житомирі та області буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 1 до 5 градусів з позначкою плюс, вдень від 6 до 11 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 2 до 6 градусів вище нуля, вдень від 7 до 12 градусів тепла.